Це знамення – найбільше чудо, яке трапилося за всю історію Росії над її територією та на її території. А сталося воно серед білого дня 15 вересня 1989 року. Йдеться про надпис на небі, який побачило багато людей, але ніхто тоді не міг збагнути його значення. Тепер, коли це значення з'ясоване, воно стало великою надією України на те, що Дамоклів меч російської загрози, який висів над Україною століттями, врешті зникне назавжди. Проте перш ніж я розпочну розповідати про це знамення, яке з'явилося в небі над Сальськом, містечком у Ростовській області, згадаю про його найближчий аналог. Всі ви чули крилатий вислів Бенкет Валтасара. Нагадаю історію його виникнення. Біблія про це пише так. Цар Вавилону Валтасар влаштував бенкет, на якому використав золотий посуд із Єрусалимського храму. Під час бенкету невидима рука архангела Гавриїла зробила на стіні надпис єврейською мовою «Мене, мене, текел уперсін», що означає «ти зважений і виявився легким». Це було попередження Валтасару про Божий суд над ним. Валтасар не міг зрозуміти значення цього надпису, але пророк Даниїл його прочитав і правильно витлумачив. Тієї ж ночі раби зарізали царя і впустили до міста персів. Отож, знамення в небі над російським містом має такий самий характер. Характер Божого попередження. Але цього разу попередження для цілої країни, поза як це знамення з'явилося не десь там на стіні, а на небі. Росіяни описують це чудо, яке вони до цього часу не можуть пояснити ось такими словами. 15 вересня 1989 року о 14 годині 45 хвилин у небі над містом Сальськ сталася надзвичайна подія. Це явище спостерігали численні свідки. Директор середньої школи номер 6 В.М. Шавирина розповідає, о 3 годині дня на ясному небі з'явилися білі квадрати великих розмірів, у яких було вписано математичні знаки. В.В. Рябов, директор заводу, так. О 3 годині дня я проходив територію заводу і, поглянувши на небо, виявив там квадрати, а в них цифри. Унікальне явище. Учениця 8 класу школи номер 6 Світлана Демченко, так. Ми побачили згруповані знаки алгебри. Більше. Десятикласник А. Ключкін, так. Квадрати простягнулися в небі кілометрів на півтора. В них з'явилися знаки більше. Два знаки, інтервал. Ще два по два, знову інтервал. Потім ще чотири знаки разом. Потім знову два і шість разом. Нагадували вони осмислений запис. Російський автор книги «Зірка Апокаліпсису» пише про відповідне знамення саме так, як ви бачите це на світлині. Символи, що з'явилися на небі над Сальськом, записуються у такому вигляді. Більше-більше, більше-більше-більше-більше, більше-більше-більше-більше, більше-більше, більше-більше-більше-більше-більше. Потім у квадраті з'явилися два знаки питання та цифри 2-2, 7-7 і 7-7-7. Робилися численні спроби розшифрувати цей надпис. Кінець цитати. Кажучи іншими словами, у небі над Сальськом спочатку з'явилися математичні знаки більше, поділені на 5 груп, у такій послідовності. Спочатку два знаки більше,
потім дві групи по чотири, такі ж знаки, потім знову група з двох знаків і нарешті група із шести таких знаків. Чому видіння на небі використовує знаки і цифри, а не самі цифри? Тому що цифри в квадратах означають число років, поділених на періоди, які відділяють Росію від розпаду на 5 самостійних частин. А групи зі знаків більше дають нам інформацію про розміри цих майбутніх держав, які утворяться на території Росії, а також відображують послідовність утворення цих держав. Саме тому йдуть першими знаки, які говорять про розпад Росії. Після них йдуть знаки питання, а потім відповідь на питання, через скільки років це станеться. На мою думку, у 2028 році одночасно виникне в багатьох куточках Російської Федерації активний рух за незалежність, результатом якого буде розпад імперії на 5 частин. Нагадаю, що в Башкорстані збройний опір партизанів розпочався у вересні минулого року. Кубань приєднається до України. Так само і Курська та Білгородська області. Кавказькі республіки Російської Федерації утворять спільну державу. Так само спільну державу утворять Башкорстан, Татарстан та Удмуртія, до яких відійде і Пермський край, а також можуть відійти до неї інші частини Приволжського округу, скажімо, Чувашія. Частину Сибіру і Далекий Схід захопить Китай. Найбільшою державою внаслідок розпаду сучасної Росії буде її залишок. Все те, що від неї, власне, залишиться. Це території навколо Москви та Санкт-Петербурга. Саме тому остання частина показана у видінні як найбільша. Початок занепаду Росії – розпочнеться вже, можливо, наступного року, після того, як Путін приведе до влади Дмитрія Патрушева, про якого монах Авель провіщав так: «Виберуть несмишленного юношу, котрий уйдет з позором через 2 года». Але найбільш цікавим є питання про те, чому розпад Росії настане саме 2028 року? На це вказують цифри у квадратах, які мешканці Сальська бачили на небі в 1989 році. Ці цифри означають число років, яке на той час залишилося до розпаду сучасної Росії. Там ми бачимо 2 двійки і 5 сімок. Загальна їхня сума – 39. Якщо ми додамо число 39 до 1989 року, отримаємо число 2028, яке вказує на 2028 рік. Тепер поясню, чому число років, які на той час залишалися до розпаду Російської Федерації, поділено саме на такі групи. Перші 2 роки – це період із вересня 1989 року до серпня 1991 року, коли відбувся спочатку путч ГКЧП, а потім і фактичний розпад Радянського Союзу, який юридично повністю завершився у грудні 1991 року. Наступний період також тривав 2 роки. Ці 2 роки президент Борис Єльцин та віце-президент Олександр Рудской з'ясовували, хто ж із них буде головним в Росії. Завершилося все це тим, що 3 жовтня 1993 року Єльцин звільнив Рудського зі всіх його посад.
А наступного дня Рудской підняв повстання проти Єльцина, за що був заарештований після штурму будинку російського парламенту. Наступні 7 років, до кінця 1999 року, Єльцин правив Росією одноособово. З 2000 року президентом Російської Федерації стає Путін. До 2007 року Путін 7 років займається переважно будівництвом своєї особистої фінансової імперії. Цей період можна назвати періодом початкового накопичення путінського капіталу. Із 2007 року настає новий період у його правлінні. Період, коли розрахунок робиться на розширення території Російської Федерації за рахунок сусідів. Уже наступного 2008 року Путін розпочав реалізацію плану приєднання Південної Осетії до Російської Федерації. Але цей план пощастило реалізувати лише наполовину. Південна Осетія відокремилася від Грузії за допомогою російських танків і стала сателітом Російської Федерації. Проте не приєдналася до Північної Осетії, яка перебуває у складі РФ, як цього хотів Путін. Водночас у Росії відбувалася посилена підготовка до захоплення територій сусідньої України. Цей період закінчився у 2014 році, коли росіяни захопили Крим, а згодом розпочали гібридну війну на Донбасі. Наступний семирічний період розпочинається із 2021 року, коли Росія веде інтенсивну підготовку до широкомасштабного вторгнення в Україну, підготовку, яку помітив цілий світ, але тільки не наша влада, яка протягом 2021 року не закупила жодного снаряда, а натомість цей час займалася інтенсивним будівництвом доріг на півдні України, саме там, де за планами Путіна мала бути утворена єврейська держава Новий Єрусалим. А місто Дніпро, у якому знаходиться єврейський центр Менора площею 50 квадратних кілометрів, побудований за правління Януковича, мало бути перейменоване в Новий Єрусалим і стати столицею цієї держави. Наші вітчизняні єврейські видання поширюють фейк, ніби проєкту Новий Єрусалим не існувало взагалі. Але про те, що він існував, писали ще в 2019 році. Зокрема, писало про це видання «Всі суми панорама» в матеріалі «Ізраїльсько-російська пастка для українських бійців-добровольців», крін із якого ви бачите перед собою. І навіть керівник розвідки Кирило Буданов у 2022 році в одному із інтерв'ю сказав, що у ворога був божевільний план побудови Небесного Єрусалиму на півдні України. Іншим центром цієї держави, культурним, путінці планували зробити Одесу, про що писала та ж сумська панорама, і про що на російському телебаченні відверто говорив українохвоб Геко Беркут. Я особисто не бачу в тому жодної логіки, щоб російська пропаганда пропагувала щось проти Росії, створюючи її реноме держави, у якій панують не росіяни, а євреї, що в очах росіян далеко не є перевагою. До речі, сьогоднішня руйнація Спасо-Преображенського кафедрального храму в Одесі російською ракетою, яка влучила в центральний вівтар, цілком вписується в цю теорію.
Тим більше, що цей величезний кафедральний храм належить Українській Православній Церкві, тій конфесії, яка до цього часу чомусь не хоче вийти з-під московського підпорядкування. Як ви гадаєте, чи могла б російська ракета випадково влучити у менору в Дніпрі? Гарантую вам, що не могла б в жодному випадку, а в православний храм чомусь потрапила. Ось вам і відповідь на те, до якої конфесії насправді належать Путін та патріарх Кирил, який благословляв ці ракети. Отож, зараз триває останній семирічний період існування Російської імперії, яка в наш час носить назву Російська Федерація. Закінчується цей період 2028 року. Це буде найбільш важлива подія за всю багатовікову історію Росії. Нарешті вона перестане становити загрозу для своїх сусідів, зменшившись приблизно до своїх розмірів початку царювання Івана Грозного. Разом з тим кордони Китаю стануть значно ближчими до нас, аніж це є тепер. Тому випливає висновок, що Україні таки доведеться з часом відмовитися від свого без'ядерного статусу. Але головний наш захист буде полягати в Бозі, у нашому загальнонародному наверненні, у відродженні нашої християнської держави та нашої Української помісної церкви, якою вона була до її русифікації за часів царювання Петра І, у відродженні її обряду та її вчення.